Зараз ми з вами разом дізнаємося, які ж обов'язки будуть виконувати наші наречені протягом всього свого подружнього життя, починаючи з завтрашнього дня. А хто з вас буде заробляти гроші? А хто витрачати має? Скажіть, будь ласка, хто буде приносити каву зранку? А хто буде виховувати дітей? Бабушки, а як поставити? Скажіть, будь ласка, хто з вас добріший, як ви вважаєте? А хто буде частувати обідами один одного? Я. Наречені облиски. Скажіть, будь ласка, хто з вас працьовитіший, як ви вважаєте? А хто сміливіший? А хто активніший? Скажіть, будь ласка, хто буде прибирати в квартирі? А хто буде ходити з подружками по магазинах? А хто буде пити пиво з друзями? Пиво з друзями хто має пити? Скажіть, будь ласка, хто з вас щедріший, як ви думаєте? А хто буде лежати на дивані і дивитись телевізор? А хто обіцяє бути щасливим все своє життя? Задумались? А хто обіцяє цілуватися щодня по 100 разів? Тож просимо вас, дорогі наші молодята, закріпити свої обов'язки весільним поцілунком. Вірно!